Вакцинуйся або звільняйся. У Нью-Йорку сотні працівників муніципальних служб влаштували акції протесту проти примусової вакцинації. Натомість у Німеччині вакцинальна кампанія активно просувається. Наразі імунізовані 70% населення. Це мінімізує темпи розповсюдження хвороби, констатують лікарі. Тож на Різдво Україні планують поновити традиційні ярмарки. Як живуть з короною у Німеччині, Литві та Сполучених Штатах? З тамтешніми мешканцями спілкувалась наша Марія Требушенко. Хочеш ходити на роботу, відвідувати розважальні заклади та лікарні – вакцинуйся. Такі правила нині діють чи не в усьому світі, і Німеччина – не виключення. Жорсткі карантинні обмеження посприяли збільшенню вакцинованих громадян. Зокрема, якщо неімунізований захворіє на коронавірус, йому доведеться йти в неоплачувальний лікарняний. Я навчаюся і працюю. На роботі усі колеги вже мають по два щеплення. І там, де я навчаюся, також усі мають вже імунізовані. І в нас не було таке, що усі мусять. Да? Нам сказали, що ви маєте можливість краще зробити, але я не чула таке, щоб хтось не хотів, не бажав. Наразі в країні дводозно імунізовані практично 70% населення, а це майже 55,5 мільйони людей. Завдяки зниженню темпів зараження цьогоріч дозволили проведення традиційних різдвяних ярмарків. Новина, яка дуже радує усіх мешканців нашого міста, те, що в нас цього року таки відбудуться різдвяні базари. Тобто минулого року це заборонили через корону, цього року таки дозволили, але там також будуть діяти ці правила 3G. Тобто можуть туди потрапити лише ті, які відповідають вимогам. Проте охоче роблять щеплення від ковіду не всі. Зокрема, у столиці Литви Вільнюсі мешканці виступили проти рішення влади запровадити обмеження для громадян, які не щепилися. В день біля будівлі парламенту зібралися майже 4,5 тисячі протестувальників. Люди почали устраивать мітинги. И они добились того, что хотя бы к врачу нужно идти просто, можно прийти просто так, без вакцинирования, без сертификата. И также работают маленькие магазинчики, можно зайти любому, но большие, там уже как бы универмаги, торговые центры, нужно, конечно же, уже с вакциной. Не оминуло обов'язкову вакцинацію литовських студентів. Потрапити до закладу освіти можна лише за наявності зеленого ковід-сертифікату або ПЛР-тесту. Студентам обов'язково вакцинуватися, тому що не на всі пари можуть пустити тільки з ПЛР-тестом. Не оминули масові протести антивакцинаторів і Америку. Влада деяких штатів затвердила постанову про обов'язкову імунізацію працівників муніципальних служб. Жителі Нью-Йорку вийшли на вулиці міста із плакатами і з написами «Ваш страх не повинен коштувати мені роботи, ні мандату на вакцинацію, та моє тіло – мій вибір». Спілка правоохоронців міста навіть спробувала оскаржити розпорядження місцевої влади. Однак позов відхилили. Проте такі радикальні заходи впроваджують не по всій країні. У Флориді там можна не робити тест, можна не носити маски, там бізнес за це не закриють. Навіть якщо бізнес дуже захоче там змусити своїх там робітників носити маски, то по штатському закону вони мають право обирати, носити чи не носити. То у Каліфорнії от там строго, там тебе змусять зробити вакцину, якщо ти хочеш потрапити на ту чи іншу роботу. Наразі дводозно вакциновані понад 58% населення США. Це 192 мільйони людей. Крім цього, нещодавно адміністрація з контролю за харчами та ліками Америки затвердила використання вакцини від коронавірусу компанії Pfizer для дітей від 5 років. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».